приблизно можу навести цифри, які це будуть, які були принаймні озвучені керівником національного регулятора. Значить, там, де є газова плитка, це буде 2 гривні 80 копійок на місяць. Тобто на рік це буде складати 33 гривні 60 копійок. Там, де використовується плита і газовий нагрівач, колонка, це буде на місяць 8,90, на рік це буде 106 гривень 80 копійок. І там, де комплексно використовується газ, там, де є плита і газовий котел, це буде становити 21 гривня 90 копійок на місяць і 262 гривні 80 копійок на рік. Ми так само сподіваємося, що ці зміни все ж таки з березня місяця будуть впроваджені. Велике фінансове навантаження припадає саме на опалювальний сезон, в який абонентам потрібно було, звичайно, платити за доставку набагато більше там левову частку з річної суми. Тому було прийнято рішення для того, щоб все ж таки ми всі розуміємо, що споживачі переважно отримують сталу заробітну плату щомісяця. І вона ставить приблизно там однакову суму, і набагато буде зручніше на протязі року платити однаковими сумами всі 12 місяців.